Робота «Приват-24» була призупинена 20 березня опівночі. Банк повідомив, що до 10 години ранку платежі для фізосіб будуть тимчасово недоступними через регламентні роботи. Це були звичайні заплановані технічні роботи, про які ми наших клієнтів попередили завчасно. Зараз можна констатувати, що вже команда наших IT-фахівців працювала над цими змінами, над налаштуваннями таких резервних потужностей для «Приват-24» близько останніх 3 діб. Зараз завершили впровадження цих резервних потужностей. «Приват-24» працює в звичайному режимі, як платежі, так і усі послуги, які дозволяють зробити банкінг. Користувачі повідомляли про збої з переказами коштів та іншими послугами впродовж неділі понеділка. У Приватбанку запевняють, що проблеми вже усунуті. Учора були тимчасові перебої з переказом між картками, тому ми пропонували клієнтам використовувати інший сервіс відмані. Але та були тимчасові складнощі з платежами в адрес отримувачів юридичних осіб, але це було викликано саме не якоюсь поломкою, а саме тим, що в цей час IT-спеціалісти здійснювали оновлення сервісного обладнання. Тобто на сьогодні зараз вже все працює в звичному режимі. Не розголошуючи подробицю, банку говорять, що проведені роботи хоч і є звичними, але все ж унікальні на банківському ринку. І тому просять клієнтів ставитись із розумінням до тимчасових труднощів. Наталія Рибчинська, «Цей день».